Привіт! З вами я, Даша. Та я, Віта. І з нами наші новини. Дашо, а ти на Новий рік бажання загадувала? Ну, звісно, під бій курантів. І як, збувається? Ну, але одне бажання несподівано, а почало збуватись. Якщо я тебе вірно зрозуміла, то до тебе приєднуюсь я та вихованця нашого гуртка 1+2 і оператор відеомайстерні «Козацька чайка», керівник В'ячеслав Іванович Мельниченко. І це не дивно. Недаремно центр творчості, який очолює Людмила Васильівна Шатковська, називають містом дитячих мрій, якому діти можуть не просто мріяти, а й втілювати ці мрії в життя. Підтвердженням тому стало відтворення дитячої студії і створення наших шкільних новин за підтримки телерадіокомпанії «Авіс» на чолі з Юрієм Олександровичем Вареником. В наших новинах ми зможемо висвітлювати шкільне та позашкільне життя, радіти творчим злетам, досягненням у навчанні, висловлювати свої власні думки, знайомитись з талановитими дітьми Макарівщини. А я знаю, в кого вже бажання почали здійснювати. Так, це у вихованців гуртка «Школа раннього естетичного розвитку», Центру творчості дітей та юнацтва імені Данила Туптала, керівник Тетяна Опанасівна Мельник. Гурток розпочав свою роботу у жовтні минулого року. Дітям дісталися меблі, списані зі школи, і вони з перших днів мріяли про зручні та сучасні парти. Цю мрію їм допомогла здійснити Макарівська благодійна організація «Добробут Макарівщини», яку очолює Микола Миколаєвич Сінько. Адміністрація центру творчості, батьки, а особливо діти, дуже вдячні йому за це, адже тепер у них є парти, які відповідають усім вимогам – і медичним, і естетичним. Ми раді передати усім працівникам цієї організації і Миколі Миколаєвичу щирі слова вдячності. Ось за такими партами сиділи діти, коли прийшли в жовтні минулого року. Все, що їм лишалось, це тільки мріяти про зручні меблі. Наполеглися адміністрації Центру творчості при фінансовій підтримці депутата Миколи Миколаєвича Сінка допомогли перетворити мрії в дійсність. А далі на допомогу прийшли колишні вихованці, які швидко та якісно зібрали меблі. Вони пораділи за дітей, які сидітимуть за цими зручними партами. Цю радість розділили і батьки-вихованці. В свою чергу хочу виразити благодарність спонсору за эти прекрасные парты, потому что как только мы пришли заниматься, парты были старенькие, деткам было не совсем удобно. Сейчас же парты супер. Ну а діти були в захваті. Дякуємо! Як гарно! Так, ми маємо надію, що це не останній сюрприз для Центру творчості дітей та юнацтва від дорослих, що мають можливість допомогти. Адже наш будинок творчості налічує 30 різнопланових гуртків, які відвідують більше тисячі дітей. І в цьому ви можете переконатись, завітавши до нас, як це зробили 24 лютого керівники місцевої влади, голова райдержадміністрації Тетяна Миколаївна Семенова, голова районної ради Олександр Олександрович Гулак, перший заступник голови райдержадміністрації Ірина Анатоліївна Багінська. Про це наш репортаж. 24 лютого наш Центр творчості дітей та юнацтва імені Данила Туптала відвідали голова Макарівської районної ради Олександр Олександрович Гулак, голова Макарівської райдержадміністрації Тетяна Миколаївна Семенова та її перший заступник Ірина Анатоліївна Багінська. Гостей ради зустрічали директор Центру творчості Людмила Васильівна Шатковська та її заступник Оксана Володимирівна Горбик. Щоб детальніше познайомити з роботою гуртків, з творчістю дітей та нашими проблемами, зустріч пройшла у формі екскурсії. В нашому будинку діти не просто мріють, а й втілюють мрії в життя, відкривають собі нові таланти і допомагають нам у цьому наші наставники, керівники гуртків. Гості переконали, що наш заклад є своєрідним осередком дитячих талантів району. В ньому функціонує 7 творчих об'єднань, 30 гуртків, які відвідують більше тисячі вихованців. Це образотворче мистецтво, комп'ютерна графіка, моделювання та пошиття одягу, театральне мистецтво, туризм, літературна творчість, мистецтво вокалу і танцю, бойові мистецтва, вишивка і навіть журналістська майстерність. Гостей вразили роботи дітей творчого об'єднання «Оберіг», керівник Галина Петрівна Грущанська. Відзначили також роботу дітей гуртка «Мукосілька», керівник Євгенія Миколаївна Антипова, які продають свої вироби і отримані кошти жертвують на благодійність своїм інвалідам та хворим дітям.
а також не лишилися байдужими гості від співу артистів автентичного фольклорного гуртка керівник Олексій Валентинович Заєць. На сторінці Facebook Олександр Олександрович Гулак зазначив, що такий заклад є важливим у розвитку дітей району. До вирішення питання його фінансування потрібно долучатись разом місцевій владі, громадськості, спонсорам та інвесторам, популяризуючи дитячу творчість. І кожен з дорослих має розуміти, що інвестиції в дітей – надійне забезпечення майбутнього нашої держави. А знаєш, Віто, сюрпризи, подарунки – ну це ж не тільки на Новий рік. Я здогадуюсь, до чого це ти. День народження? Так, Центр творчості дітей та юнацтва в квітні буде відзначати свій 55-й день народження. З нагоди цього свята ми відкриваємо рубрику «Погляд крізь роки». 55. В цих прожитих роках вже нічого не можна змінити, переробити, переписати. Це наша історія. В нашій історії два головних героя. Важливими є діти, але не менш важливими є педагоги. Саме їх пам'ять вміщує в собі всі злети та падіння, радощі та розчарування. Щоб працювати в країні позашкілля, потрібно йти в ногу з часом, завжди бути активним душею, оригінальним, небанальним і спортивним. Такою намагається залишатися і Марія Іванівна Даниленко. 22 роки вона пропрацювала в будинку піонерів. І зараз, незважаючи на свій поважний вік, вона не може сидіти вдома. Вона продовжує бути у вирі життя. Чим живе сьогодні, вона рада згодилася поділитися з нами. Шановна Марія Іванівна, ми знаємо, що ви працювали директором в Центрі творчості дітей та юнацтва. На той час це був будинок піонерів. Скільки років ви віддали роботі з дітьми? Я працювала у будинку піонерів і школярів. Це був районний будинок піонерів і школярів 21 рік. Із 1971 по 1993 рік. Це було маленьке приміщення на розі вулиці Пушкіна і Фрунзе. Маленький одноповерховий будинок із мансардою на другому поверсі. І були тут у цьому приміщенні актовий зал на 250 місць, фойє було, кабінет методичний, де і гуртки займалися, фотолабораторія, туристична кімната. І на другому поверсі на мансарді працював радіогурток, де вели зв'язок тоді наші радісти не тільки по Україні, не тільки по Радянському Союзу, а навіть в Америку, в Африку доходили, в Австралію вели зв'язки. Такий був дуже сильний клуб радіо. А які гуртки були в цьому закладі? Скільки їх всього налічувалося? Коли я прийшла на роботу, то тоді був тільки фотогурток і радіогурток. Але на той час уже і цих керівників не було, розрахувалися. Тому що усі працювали по сумісництву. А по сумісництву керівників гуртків набирають із 1 вересня по 30 травня. І вони уходять. І треба було шукати кадри, бо в мене було кадрів аж 3 чоловіка. Це був методист, і кочегар, і технічка. А жоден інститут, жоден університет не готують кадри для позашкільних закладів, тому що позашкільний заклад – це заклад додаткової освіти для дітей і юнацтва, яких немає в школі. В школі гуртки працюють там по предметах більше, а тут більше за інтересами і за місцем проживання. І от треба було шукати їх керівників. Зразу поприходили по сумісництву. Відкрився судомодельний гурток, авіомодельний гурток, цей же самий радіогурток, кінорежисерів знімали кіно, на конкурси подавали фільми. Потім танцювальний, хоровий, я сама почала його, створила, вела. Малювання теж я створила, дітей набрала, почали працювати, потім знайшла керівника вже, як дітей було. І так потроху-потроху, і в мене
вже назбиралося дітей десь біля 3000, якщо не більше було дітей. І десь до 100 з лишнім було працівників, керівників гуртків. Ну чому так багато, хоч маленьке приміщення? Тому що відкривали філіали по селах на базах шкіл і на базах клубів, де можна було. Працювали гуртки в Кодрі, у Королівці, у Липовці, в Андріївці, у Ніжиловичах, у Наливайківці, у Комарівці. Дуже гарний гурток працював у Ситняках, маленька школа, у Бишеві, у Чорногородці, Яблунівці, Новосілках, Лішні. Ну, у всіх майже школах працювали гуртки. І було 3000 з лишнім дітей охоплено гурткою роботою. А які гуртки були найцікавішими? Мали велику популярність у дітей? Ну, я думаю, що самий популярний був гурток – це був хореографічний. Спочатку в нас був гурток хореографічний напрямку класичного, балеріни були. Ми їм там шили костюми із марлі, бачкети. І вони там ходили на пальчиках, і вела Назаренко Валентина Петрівна. Потім вона пішла в будинок культури, її зманили, там було більше условій. І прийшла тоді до мене Галина Іванівна Самусенко. Я її цілий рік просила, щоб вона покинула воєнкомат, де вона там робила, і перейшла у будинок піонерів, бо вона сама була хореографом за спеціальністю. Попросила. І оці два колективи танцювальні, і той, що пішов у будинок культури, і цей, що тут, вони обидві стали зразковими дитячими колективами. Тільки цей, що вже у будинку піонерів, що Самусенко була, він став народного напрямку. Українські народні танці, російські, білоруські, там, і румунські, в общем, всіх народів вони танцювали, а та більша класика була. Ми вже знаємо, що ви поетеса, ви пишете вірші, у вас є власні збірки. На які теми ви пишете вірші? Ну, я пишу вірші і для дітей, я пишу вірші і такі про кохання, і про природу, і про любов до батьківщини, і про героїв Великої Вітчизняної війни. І ось недавно останній вірш я написала «Солдатський вальс». Це вальс цих солдатів, які зараз воюють в АТО. Також ми знаємо, що ви зараз працюєте у будинку культури. У вас є власна команда. Які у вас плани на майбутнє? Я зараз у будинку культури працюю, так сказати, у клубі у Лужнянському. Ну, типу, як шеф. Я пишу пісні і приношу їм, щоб вони співали. От написала для них пісню «Живи моє село» про Лішню. А для Осиковського хору, який я створила в Осикові, написала «Моя Осикова свята». Ось як буде 28 числа тут заключний концерт художньої самодіяльності, то осиковці будуть співати оцю пісню. Вона до них, у них пройшла на заключний концерт. От, ну, написала, ось недавно написала я музику на слова такого древнього поета Славути, який був літописцем, поетом, співаком у князя Святослава Київського при Київській Русі. Він написав пісню про широкий степ, по якому там половці орда ця ганяє. І коли я почитала ці слова, то вони дуже підходять і до сучасного моменту, оце, що війна там іде. І таку музику, мелодію я музику не пишу, а мелодію. Я не пишу на ноти. Я всі свої пісні, їх у мене там більше 40 моїх власних, я їх всі знаю на пам'ять, мелодії, і не забуваю. Ну, записую зараз на магнітофон, бо там є подруга у моєї сестри в Києві, вона сказала, запишіть на магнітофон, привезіть, я вам запишу їх на ноти. Вона консерваторію кончила, композиторський відділ. А я вчилася на вечірньому факультеті вже після інституту, після училища інститут педагогічний, а тоді вечірній факультет консерваторії на керівника хору.
то я ноти не пишу, щоб написати. А от мелодія, вона з мене сама там лється. То я так складаю мелодію, а не пообіцяли записати. Як подальше ви бачите свою майбутню працю? Ой, не знаю. Не знаю. То вже ж роки працювати. Але я так думаю, може знайдуться люди, які мені допоможуть. У мене є зібраних українських народних пісень десь 400 пісень. 6 зошитів списано. І десь ось моїх десь більше 40 пісень. І я думаю, якось їх видати, ці пісні. Ну і вірші в мене є, вірші для дітей. І про дітей це буде одна збірка, грошей немає. Друга збірка «Світ моєї любові». Це до батьківщини, до землі рідної, до батьків, до якоїсь людини і до дітей. І третє – «Заради тиші на землі», щоб був мир і тиша. От такі мені треба 4 книжки видати, але нема грошей. Капітал не дозволяє, а душа просить. А які побажання ви б хотіли висловити для дітей сьогодення? Що дітям сьогодення? По-перше, слухатися батьків, слухатися вчителів, добре вчитися, тому що знання ніколи, їх не важко носити із собою, вони завжди пригодяться. І не боятися свої якісь здібності, вміння, їх проявляти, розвивати їх. І любить свою батьківщину. Любить, тому що лучшої землі, лучшої батьківщини, як наша, у кожного своя батьківщина, де він родився, як кажуть старі люди, де пуп закопаний. Ото саме дороге для кожної людини. Ми дуже раді були вас бачити. Дякую вам за цінну інформацію. Ми завжди будемо вас чекати в Центрі творчості. І дуже радісно вас будемо завжди приймати. Будемо вас раді зустріти в любу годину, в любий день, в любу хвилину. Естафету творчості сьогодні продовжує Отрах Тамара Миколаївна, яка організувала гурток творче об'єднання «Дивокрай». А допомагає їй акомпаніатор, колишня вихованка Центру творчості дітей та юнацтва Леся Васильівна Герасименко. Про їх творчий настрій, про перемоги та плани на майбутнє ми дізнались, побувавши у них в гостях. Зараз ми йдемо на гостину до фольклорно-етнографічного об'єднання «Дивокрай», де керівником є Отрох Тамара Миколаївна, а акомпаніатор Герасименко Олеся Васильівна. Тамара Миколаївна, з якого року працює гурток? Я думаю, розкажуть мої гуртківці. З січня 2010 року. Звідки пішла ідея назви гурта? Ми назвали наш гурток, тому на... Ну, чому створюється дива? Ми стараємося створити диво в нашій маленькій країні. Тому диво – край. Як багато дітей тут буде? Більше 45, три групи. Якого віку? З 5 до 14 років. Які твори, яких виконавців ви виконуєте? Виконуємо народні, сучасні, класичні твори. Виконуємо твори наших земляків, авторські твори. Намагаємось пропагувати авторську пісню, яка створена в нас в районі, в широкій верстві населення. В яких конкурсах приймали участь? Це можна розказувати дуже довго. Основні такі ярко запам'ятались. Благодатне небо. «Благодатне небо» – це міжнародний фестиваль конкурсу, який проводиться в місті Києві, на ньому ми зайняли третій місце, отримали диплом. Це зимові зустрічі, які проводяться щороку в місті Львові. Ми теж там були, з великим задоволенням показали себе і набрали дуже багато опиту. Це «Зіронька». Фактично цей фестиваль спонукав нас до створення власного фестивалю. Тому що перший раз, коли ми приїхали в Коростень з дітками, нас запросили, а потім не взяли. Сказали, що ми дуже маленькі. І дітки сиділи і плакали, бо їм хотілося проспівати. І тому ми створили свій фестиваль авторської пісні духовно-патріотичної тематики. «Поговори зі мною, душа», де самі задоволенням співаємо. І запрошуємо такі ж колективи, як ми.
Які нагороди та відзнаки має гурток? В основному дипломи. Це дипломи першого ступеню, дипломи грамоти подяки. Теж дуже сподобалось нам виступати в Чернігові. Де теж нас нагородили цікавими дипломами кожного учасника. Це теж був фестиваль авторської пісні, де дівчата змогли себе показати з вищої сторони старші. Ось, значить, це дуже цікавий диплом. Це хорові зустрічі, які проводяться тільки на Пасху. Значить, проводяться вони в галереї Соборній в місті Києві. І ми тут отримали перше місце за виконання пасхальної пісні. Це була псальма «Не вливай», пам'ятаєте? І нам дуже сподобалось, там були різні колективи, і дитячі, і дорослі. Тобто це був дуже прекрасний фестиваль. Тепер ось «Благодатне небо», знову ж таки я показую. Це дуже цікавий фестиваль, це міжнародний фестиваль авторської пісні духовно-патріотичної тематики. Вперше ми виступили на цьому фестивалі, отримали диплом, а далі ми з ними підтримуємо дуже тісні зв'язки. Ми їздимо до них, маємо бажання, щоб вони приїхали до нас, але теж не завжди все виходить так, як задумали. Зимові зустрічі – це львівський фестиваль. Фестиваль, який проводиться у Львові, дуже цікавий фестиваль. В основному там проходять, участвують музичні школи. Ну, і ми там були, слава Богу, все нормально було. Це диплом «Зорінька». Фестиваль, де проводиться, який проводиться в Коростені. Це Всеукраїнська академія культурної спадщини козацтва. Теж за неодноразові концерти нас привітала. Якими колективами ви вирішили? Ми дуже любимо колектив з Привороття, який приїжджає до нас, називається «Дзвін», який приїжджає до нас, до якого ми їздимо, ми їх 9 в травні ми в них були на минулого року, вони в нас останній раз були на Різдво. Їздимо, були ми в Чернігові. Нас запрошували на їх фестиваль авторських пісень духовно-патріотичної тематики. Це центр творчості дітей та юнацтва, центральний, місто Чернігів. В Києві ми буваємо, в різні місця, де нас запрошують, так співпрацюємо. В основному це з об'єднанням творчим «Благодатне небо». Про що ви мрієте? Які ваші плани на майбутнє? Ми мріємо створити надалі колектив, який крім пісні ще б доповнював виконання пісні танців, в якому б ще ми робили різні подіянки. Бачите, сьогодні в нас в гостях Галина народна умілиця Галина Петрівна, яка учить наших діточок в'язати соломки. Це теж стародавні, теж вміли наші стародавні люди. Обереги. І взагалі ми хочемо назвати наш гурточок наступного року «Арт-студія Веселики». Чому веселики, теж можу пояснити. Журавлі, коли відлітали у вирі, вони журилися, їх називали журавлями. А ці самі птахи, які поверталися весною назад до нас, на землю, називалися веселиками. Вони веселіли, веселілись і раділи до того, що вони вернулись на нашу землю. Тому і ми вирішили наш гурт арт-студію назвати «Веселики», тому що ми хочемо, щоб на нашу країну повернулася радість, мир, щоб всі могли в добробуті жити, творити і допомагати своїм дітям. І тоді нам буде. Я вам дякую, Тамара Миколаївна. Будемо дуже раді вас бачити в себе, якщо ви будете до нас приходити. І ми дуже вдячні, що ви висвітлюєте майже всі наші концерти з екранів телевізорів. Правда, ми всі раді це бачити себе, зокрема. Дякую вам. До нових зустрічей! До нових зустрічей! Зорі, іконами, і крижинки дронами.
Сьогодні ми раді вас познайомити з дівчатами, які не тільки вміють мріяти, а й викладати свої мрії на папері. Юні поетеси Приходько Іванна та Комар Ірина, які будуть знайомити нас зі світом поезії сьогодні та в наступних наших програмах. Пишіть листи і надсилайте вчасно, коли їх ждуть далекі адресати, коли є час, коли немає часу і коли навіть ні про що писати. Так, я розумію хід твоєї думки. На жаль, в наш час більшість людей спілкуються за допомогою інтернету, СМС, ММС. Та на щастя, є люди, які не забувають і про світ поезії. І, до речі, ми з тобою одні з них? Так, буває, йдеш по вулиці, весна, сонце, горобці на деревах співають. Або сидиш ввечері за чашкою чаю, і до тебе приходить натхнення. Випити чаю посеред ночі. Душа так сильно просить і хоче поміркувати наодинці, подарувати по хвилинці, кожній думці та картинці, що малює шалена уява. Вона так давно вже тут не бояла, не приносила рими шалені, такі свіжі, мов листя зелені. Вже півчашки зеленого чаю я думками своїми літаю, по кімнаті, мов янголи в небі, незалежні та чарівні. І нехай сонце зійде не скоро, і по вулицях ходить ще морок. Я пишу тобі рими шалені, такі свіжі, мов листя зелені. Я вічність малюю на скелі рукою, про вічне пишу і про вічне молю. А скеля стоїть, такою німою, кохаю я скелі кричу. Та скеля не чує, не бачить вона. Людей в цьому світі і так є сповна. Навіщо ж тоді я на скелі стою? Навіщо ж молюю? Навіщо молю? Чи є в цьому сенс? Напевно, немає. Душа моя знову у світу благає, але й світ не чує, лиш поглядом злим махне він рукою, впаду до колін. У скелі є стільки обривів. Один із обривів знайду. Один із обривів порину. Тримай мене, скеле, молю. Сьогодні ми знайомили вас із світом своєї поезії, так як ми його бачимо і відчуваємо. На сторінках слідуючих наших передач ми ознайомимо вас із світом юних поетів Макарівщини. В гості до нас сьогодні завітала учениця 11 класу Макарівської районної гімназії Наталія Сапельникова. Про її участь в конкурсі дізнавалася Кириленко Дарина. До мене дійшла звістка, що тебе не було в четвер в школі. Так, мене не було в четвер в школі, оскільки я захищала честь своєї школи у Київському університеті права, Національна академія наук, з научною роботою на тему «Права людини в сучасному світі. Погляд молоді». Якою була тема твоєї доповіді? Тема моєї доповіді була «Актуальні проблеми соціального захисту інвалідів в Україні».
Дозволь поцікавитися, а чому ти вибрала саме таку тему? Просто не можна залишатися осторонь, коли ця проблема в Україні є, і вона є досить гострою, оскільки інвалідів ігнорує не лише влада. Інвалідів ігнорують самі українці. Їх просто не помічають. А яким саме був твій шлях до цього етапу конкурсу? Він був не з легким. Навіть навпаки тернистим. А були маленькі технічні проблеми, через які я не змогла повністю показати свою роботу, її повністю розкрити. Ну і я трошки через це засмутилася, проте не думаю, що це настільки вплинуло. Я думаю, мене все ж почули. А ти плануєш поступати до цього університету? Так, у мене було в планах, в принципі, і залишилося. Мені дуже подобається цей університет. А якими ж все ж були твої результати? Мої результати, на диво, виявилися непоганими, навіть навпаки досить добрими. Адже хоч і були технічні проблеми, але я досить добре захистила свою роботу і мене все ж почули. Тобто ти задоволена своїми результатами? Так, я задоволена ними наповно. А яке твоє загальне враження від поїздки та самого університету? Загальне враження досить хороше. Я приїхала з переповненими емоціями. З переповненими емоціями від того, який був цей заклад, які були викладачі і навіть самі студенти. Дякую, було приємно з тобою поспілкуватися. Бажаю тобі вступити до цього університету, успішно його закінчити і щоб в тебе в майбутньому все склалося. Дякую. Ми раді привітати Наталю з перемогою і долучаємо до наших вітань усіх переможців лютого місяця, а саме обласний етап всеукраїнського конкурсу «Космічні фантазії» вихованцю літературної студії «Сузір'я», керівник Ігор Леонідович Годенков, Олексію Іванову та Марину Михайленко. Та вихованців творчого об'єднання «Колорит» керівник Любов Олександрівна Бельмега, Анастасію Зозулю та Ольгу Крикун. Районний етап обласного літературного конкурсу «Зерна доброти» Анну Чорну, Карину Гребенюк, літературна студія «Сузір'я» та Дарію Руденко, Андріївське НВО, ЗОШ 1-2 ступенів, дитячий садок, районна літературна студія. Районного етапу обласного конкурсу «Безпека руху – це життя» Андрія Малашок, Катерина Шевченко, Віру Леляк, Пашківська ЗОШ 1-3 ступенів. Микиту Тарасенка, Маковищанського НВО, ЗОШ 1 ступеня, дитячий садок. Учнів 7 класу Комарівського НВО. Анастасію Колос, Борівського НВО, Каріну Новіцьку, Дарину Черковську, Макарівської районної гімназії, Серафима Яремчук, Липівського НВО, ЗОШ 1-3 ступенів, дитячий садок. Та спортивно-оздоровчий гурток «Крок до зірок». Керівник Марина Ігорівна Виноградова. Вони стали лауреатами 3-го ступеня у 3 вікових категоріях у 2-му всеукраїнському фестивалі конкурсі «Столичні зустрічі». З вами були «Шкільні новини». Я Даша. Та я Віта. До нових зустрічей! La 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 la